триває другий тур навчання у рамках проєкту «Вина срібної землі». Задля покращення гастрономічного туризму та привернення уваги гостей Закарпаття до крафтових виробників, Асоціацією виноробів та Асоціацією виробників традиційних карпатських високогірних сирів було підписано меморандум про співпрацю. Переваги дуже прості і легкі. Це контроль якості, в першу чергу, це важливо для споживача. Це впізнає місць, так? Що по географічному зазначенні будь-який споживач може легко визначити і прослідкувати від винограда, навіть не від винограда, від лози і до кінцевої пляшки. Третє – це додана вартість. Якщо вони збільшили в 5 разів вартість свого продукту, то для нас це дуже велика перспектива, але я переконаний, що ми на правильному шляху. Мета проекту – поширення закарпатських кулінарних традицій серед закарпатців та гостей краю. Саме завдяки співпраці виробники можуть розвивати географічні зазначення в Україні. Будемо популяризувати вино Закарпаття. Сподіваємось, що винороби будуть популяризувати сир, адже сир і вино, воно завжди у поціновувачів, у гурманів асоціюється як такі нероздільні речі. І я б хотів, щоб вина срібної землі, вина Закарпаття, локальних традиційних виноробів, щоб вони споживалися сиром, який виготовляється на високогірних полонинах Рахівщини, Закарпаття. Гастрономічний туризм на Закарпатті стрімко розвивається. А як відомо всім поціновувачам культурного відпочинку, вино і сир ідеально доповнюють один одного. Люди, які подорожують, дуже хочуть спробувати різні крафтові продукти і скуштувати, тобто відчути Закарпаття і на смак в тому числі, відчути позитивні емоції, щось із собою взяти, маленьку частинку Закарпаття з собою. А це може бути як сир, так може бути вино або інший якийсь гастрономічний крафтовий наш продукт. Гуцульська бринза має перше географічне зазначення в Україні, а зараз ми претендуємо на те, що були вина срібної землі і мали своє географічне зазначення, тому це дуже позитивна тенденція до підписання меморандуму. Завдяки співпраці виробники зможуть обмінюватися досвідом та власними ідеями щодо розповсюдження такої автентичної продукції. Поєднання співпраці між вівчарами, які витворяють традиційний сир гуцульську овечу бринзу, так, а також вино, вона буде ключовою, тому що це цікавить покупця, того, хто приїжджає саме за цим продуктом. З іншого боку, виробники, які об'єдналися там і там, вони контролюють якість, відповідно вони гарантують, що це високоякісний продукт, який точно буде цікавим для покупців, тобто покупець не прогадає. Тому тут тільки покращиться, бо ті, хто приїжджає на Рахівщину, будуть знатимуть краще про вино Закарпаття, да, продукцію виноробів. З іншого боку, ті, хто приїжджає в низинні райони, так будуть знати, що є такий сир, такий-то продукт в горах. І ця цінність, вона буде працювати на користь і виробників продуктів, а також Закарпаття загалом. Виробників об'єднує спільна мета – популяризація географічних зазначень в Україні та привернення уваги туристів до дегустаційних локацій у нашому краї. Для того, щоб зберегти цю чистоту цих унікальних продуктів, ми знову ж таки докладаємо всіх зусиль для того, щоб їх об'єднувати, для того, щоб вони спільними зусиллями, в тому числі, і працювали над якістю, працювали над маркетингом, над збутом, спільно розвивали туристичні дегустаційні локації і займалися цією діяльністю, яка, в принципі, повинна відродити крафтове виробництво традиційних продуктів харчування, як в Закарпатті, так і в Україні в цілому. Попереду на виробників чекає клопітка командна робота, завдяки якій вдасться популяризувати закарпатські смаколики не тільки в Україні, а й за її межами.